Пауерліфтінг – спорт для сильних духом та тілом людей. Саме з пауерліфтінгу починали такі видатні богатирі, як Франко Коломбо, Ронні Коулмен, Арнольд Шварценеггер. В Україні популярність пауерліфтінгу уже давно набуває обертів, а кількість людей, які займаються цим видом спорту, зростає з кожним роком. Так, на початку листопада Всесвітня організація пауерліфтінгу без екіпірування провела свій перший чемпіонат світу з пауерліфтінгу та окремих вправ серед аматорського та професійного дивізіону. Не дивлячись на те, що федерація досить молода, чемпіонат зібрав більше 60 спортсменів з 5 країн світу – Грузії, Латвії, Польщі, Білорусі та України. Вадим Довганюк – один з найтитулованіших учасників чемпіонату. Він 11 разів вигравав чемпіонат світу з пауерліфтингу, став переможцем Всесвітніх ігор 2013 року у Колумбії та здобув 33 світові рекорди. На сьогоднішній день Вадим відійшов від класичного пауерліфтингу. Серед дисциплін, які включає у себе триборство, а саме присідання, станова тяга та жим лежачи, він обрав останню та стрімко розвивається саме у ній. І така можливість йому була надана у Києві на чемпіонаті світу. Мова йшла про встановлення нового рекорду України у дисципліні «Жим лежачи» вагової категорії до 110 кілограмів без екіпірування. На той момент часу рекордною вагою були 270 кілограмів. Спочатку це зробив Вадим, з легкістю піднявши ті заповідні 270 кілограмів. Давайте привітаємо Вадима. Це має бути сама велика вага 110-й категорії, яка була пожата українцям. А буквально через декілька хвилин його рекорд побив киянин Денис Онуфрієнко, здолавши відмітку у 270,5 кілограмів. Тим самим встановивши новий рекорд України. Є новий рекорд України! Рівень напруги у залі піднімався разом із вагою на штанзі. Вадим Довганюк підходить до штанги вагою у 275 кілограмів і встановлює новий рекорд України. Я на це планую стоячи! Неймовірно, неймовірно! Денис Онуфрієнко не здається. Спортсмен хоче, щоб останнє слово було за ним. І просить судейський комітет надати йому цю можливість. Зараз його штанга важить 275,5 кілограмів. Ні, Денису не вдається цього зробити. А це означає, що переможцем і рекордсменом чемпіонату світу у Києві у своїй категорії залишається Вадим Довганюк. Коли тато виграв, я зрадів і подзвонив до мами. Потім я передав трубку папі, щоб вона зраділа за нього. Ми тільки з перемогою все чекали, постійно. Ніколи на щось другого ми не розраховували, тільки на перемогу. Побажаємо успіху Вадиму у здобутті нових перемог та рекордів. Адже у нього вже є певні наміри. На першому чемпіонаті світу з пауерліфтингу у Києві, який організувала Всесвітня організація, спортсмени із різних вагових категорій та дивізіонів показали високі результати як в триборстві, так і в окремих вправах. Побажаємо федерації ще більших здобутків, рекордів на наступних змаганнях та чемпіонатах.